На пагорбі Слави, що на Болдиних горах, курсанти першого курсу юридичного коледжу Державної пенітенціарної служби України урочисто складали присягу на вірність українському народові. Цього року 119 хлопців і дівчат з усієї України обрали для себе нелегку, але поважну професію співробітників пенітенціарної служби. Іван Гапон з міста Мена мріє стати офіцером. Вступив на перший курс. Я хочу взагалі працювати в департаменті пенітенціарної служби. Тобто буду навчатися, буду намагатися робити все для цього, щоб стати, щоб мій кар'єрний зріст був високим, щоб постійно навчатися, покращувати свої здібності, навички. На присягу завітали рідні й друзі курсантів з усіх куточків країни, аби підтримати майбутніх офіцерів. Пропоную вам прийняти присягу на віддані Українського народу. Поступив в пенітенціарну службу, ми к этому очень довго йшли, закінчили льотне училище. Ну, как бы считаем, что в наше тяжелое время ребенок должен заниматься серьезной профессией. Мы, конечно, надеемся, что он будет продолжать идти по этому пути, и он будет доволен своим выбором, но на данный момент вроде как бы очень даже доволен, гордится своей профессией, своим выбором. Керівництво пенітенціарної служби України високо цінує досягнення коледжу, а недобір під час вступної кампанії пояснюють складною загальною ситуацією в Україні. В службі кадрового голоду немає. Нам не вистачає найбільший некомплект, звичайно, молодшого начальницького складу, це сержанти, прапорщики. Офіцерським складом ми майже комплектовані і великого дефіциту немає. Це все, що ми приймаємо, ту кількість, яку беремо на навчання, це нами планується. Ми робимо прогнози на найближчі 5-10 років потребі фахівців, які нам треба. Продовжують працювати і над створенням академії на базі коледжу. В пенітенціарній службі запевняють, ймовірніше питання буде вирішено до кінця цього року.